І ми вирішили, скажімо, підтримати цей тренд, дати можливість для середніх таких господарств, для тих, хто собі поставив, не тільки продати поросята, а запроваджувати супроводження і технологічне, і ветеринарне, допомогти десь навчитись, допомогти реалізувати готову продукцію. І зараз, на сьогоднішній день, цей тренд дуже позитивний. Ми на сьогоднішній день вже маємо багато нових таких партнерів, розвиваючи цю програму. В інших регіонах України – це і Західна Україна, це і Центральна Україна. Бориславський район, Новоральськ, і там наші друзі з нами вирішили запустити це, перезапустити це підприємство, яке було під окупацією. Яке на сьогоднішній день воно є одним із небагатьох, фактично воно єдине, яке працює в цьому напрямку на Херсонщині, на Миколаївщині. От. І завдяки нашим спільним зусиллям ми його перезапустили. І сьогодні там більше 3000 свиноматок і 6000 поросят і виробляється кожного місяця, які на сьогоднішній день відгодовуються по всій території України. І поруч саме в цьому регіоні, там є на сьогоднішній день і фермери в Новоронцовці, в інших регіонах, які на сьогоднішній день також починають займатися цією продукцією. Але на сьогоднішній день, незважаючи на все, там створено 90 робочих місць. От, і люди працюють, робота їм дуже необхідна, і заробітна платня їм дуже необхідна. І до співпраці залучаються і люди на території, і це і фермери, які виробляють продукцію, які мають можливість, так сказати, отримати нормальну платню за свою продукцію. Це і будівельники, це і перевізники, які, скажімо, тому що там проводились будівельні роботи, мають ще проводитися будівельні реконструкційні роботи. Ми чітко на сьогоднішній день заявили і заявляємо, так сказати, нашим інвесторам, що наша довгострокова стратегія, вона пов'язана, ми нікуди не збираємося йти з біржі. І будемо переживати тяжкі времена, і дякуємо тим інвесторам, які на сьогоднішній день працюють з нашими акціями. І маємо надію, що в майбутньому, коли ситуація зміниться, вони знову зростуть, і ми отримаємо нові можливості до залучення капіталу. І це ми зможемо робити і заробляти разом з нашими інвесторами.